Знаємо їх імена. Солдат Артеменко Артем Олександрович народився 2 серпня 1993 року у селі Супрунівка Полтавської територіальної громади. Навчався в Супрунівській середній школі, потім у 2015 році отримав вищу освіту в Полтавському університеті економіки і торгівлі. Спочатку повномасштабного вторгнення 27 лютого 2022 року пішов добровольцем та був призваний Полтавським об'єднаним міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки Збройних сил України. Після проходження військової підготовки проходив службу у складі 14-ї окремої організованої бригади імені князя Романа Великого, був двічі тяжко поранений. Закінчивши лікування та відновлення, повернувся до своїх побратимів і продовжував проходити службу у військовій частині А-1008 на посаді заступника командира бойової машини, навідника оператора 2-го механізованого відділення, 3-го механізованого взводу, 9-ї механізованої роти, 3-го механізованого батальйону. Вірний військовій присязі, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув 19 жовтня 2023 року в результаті ворожого обстрілу в районі населеного пункту Лиман-1 Куп'янського району Харківської області. Світла пам'ять нашому захиснику Артему. Розумний, вихований, мужній, добрий, молодий воїн. Йому було лише 30. Висока ціна нашої перемоги, бо гинуть найкращі. Солдат Карпов Олег Володимирович народився 10 жовтня 1982 року. Проживав в селищі Бугаївка Полтавської територіальної громади. Призваний 28 квітня 2023 року Полтавським об'єднаним міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки до військової частини А-47-84 на посаду стрілець-санітар 2-го механізованого відділення, 2-го механізованого взводу, 8-ї механізованої роти, 3-го механізованого батальйону. Вірний військовій присязі. Виявивши стійкість і мужність під час виконання бойового завдання з бойовим розпорядженням поблизу населеного пункту Іванівка Куп'янського району Харківської області, внаслідок танкового обстрілу противником загинув 11 жовтня 2023 року від отриманих поранень несумісних життям. Як важко читати такі новини. Я не знаю, які слова підібрати, щоб розрадити маму, яка втратила свого сина, дружину, яка втратила коханого чоловіка, що сказати сину. Бути воїном – це означає жити вічно. Пам'ятай, синок. Сержант Бабанський Юрій Олексійович народився 27 січня 1966 року, проживав в місті Полтава, призваний Полтавським об'єднаним міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки 20 квітня 2022 року. До військової частини А-70-14 на посаду командира такелажного відділення гаубичного самохідного артилерійського дивізіону. Вірний військовій присязі, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет, загинув 17 травня 2022 року в селищі міського типу Десна Чернігівської області
внаслідок ракетного удару з боку Російської Федерації.